家有啲年青人啊。Циньмін – це традиційне та споконвічне китайське свято, коли ми вшановуємо спочилих. Тому молодим людям, яким років по 30-40, захочеться придбати копії мобільних телефонів та інших модних штучок, аби передати їх своїм предкам. Спалювати паперові подарунки для предків – моя улюблена традиція. Щоправда, надсилати їм айфон занадто оригінально для мене. Надаю перевагу будиночкам, наприклад.